всіх вітаємо в темі дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. А йдемо сьогодні про виборчу агітацію чи неагітацію зареєстрованих та потенційних кандидатів у президенти. На сайті громадянської мережі «Опора» є ряд матеріалів про виявлені порушення, і координатор громадського спостереження «Опори» за виборами у Хмельницькій області Андрій Попик у нашій студії. Добрий вечір. На Хмельниччині готують волонтерів для проведення соціологічного опитування щодо ставлення до ситуації в Україні. Зацитувала я назву матеріалу, який з'явився учора на сайті «Опори», Андрію, і волонтери, і соцопитування у лапках. От поясніть, чому. Власне, громадянська мережа «Опора» фіксує в Хмельницькій області, зокрема в обласному центрі і в містах Шепетівці, в Полонному, в цих районах, так зване соцопитування і підготовку людей до так званого соцопитування. Ми отримали інформацію, що в місті Хмельницькому працівників частини бюджетних установ обласного підпорядкування інформували керівники про можливість взяти участь у соцопитуванні, заробити цим гроші. Як виявилося, це соцопитування полягає в тому, що люди повинні ходити по квартирах безпосередньо, записувати прізвища, імена, по батькові, адреси, телефони людей і опитувати конкретно цих людей з цими даними, за кого вони збираються голосувати. І згідно тої інструкції, тому що ми, як представники громадянської мережі «Опора», теж відвідали ці інструктажі для ось цих волонтерів, так би мовити, щоб пересвідчитись, про що дійсно йдеться мова. Власне, людям одна з задач таких людей – це виявити 15 прихильників чинного президента, за це їм буде додаткова матеріальна винагорода, як в рамках соцопитування. І, власне, далі вони повинні підтримувати з ними зв'язок, ну, власне, до самих виборів, тобто інформаційний. От спостерігачі «Опори» в тому ж матеріалі вказують на використання адмінресурсу для залучення працівників бюджетних установ, як ви щойно казали, у так званому соцопитуванні. Які ще аргументи на користь того, що це залучення адмінресурсу? Ну, в плані адмінресурсу тут тільки використання цих владних повноважень, те, що спускаються інформування про цю подію по мережі обласних комунальних закладів. Тобто ми прекрасно розуміємо, що означає, коли керівник раптом збирає людей. Ну, спочатку чогось масово всі керівники почали робити. Тобто однозначно, що це не через те, що люди побачили в телевізорі десь там інформацію цікаву і вирішили донести. Так? Тобто до цього керівників збирали, і керівників так само хтось поінформував. Ну, деякі керівники кажуть, хто, але ну, не на камеру. Тобто далі керівники, вони не примушують людей, але збирають і повідомляють. Частина людей відмовляється, частина людей йде на це. Але, ну, фактично, тобто, це є використання адмінресурсу і перевищення владних повноважень. А в основному про які галузі чи організації йдеться? Заклади культури і частини закладів освіти. Зафіксували. Так, що далі? Які дії далі «Опори»? Що? Ну, власне, зараз на всеукраїнському рівні наші аналітики проводять аналіз цієї інформації, тому що аналогічні ситуації зафіксовані ще в деяких регіонах. Тобто, очевидно, що це всеукраїнське, ну, тобто, це не наша локальна ініціатива, це всеукраїнська якась така кампанія. Ну, далі, власне, на всеукраїнському рівні будуть приймати рішення, як далі реагувати на ці випадки. Начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова запевняє, до організації цих навчань обласна адміністрація не причетна. Послухаємо її коментар. В контексті сьогоднішньої розмови хочу зазначити, що обласна державна адміністрація не займалася збором ніяких волонтерів і тим паче не проводила ніяких навчань для волонтерів. Крім того, як наголошував голова адміністрації Вадим Лозовий, в нас зараз в адміністрації трохи інші, так би мовити, господарські завдання. Це в першу чергу треба розподілити капітальні видатки, питання, яке буде виноситися на сесію, на наступну. Це перегляд
переліку доріг, які підлягають ремонту, та інші нагальні питання, які турбують всіх наших громадян. Така позиція обласної державної адміністрації? Власне, я абсолютно погоджуюсь, що з тою думкою, що обласна державна адміністрація не проводила навчання для цих людей і не збирала. Навчання проводили зовсім інші люди, а збір робили керівники обласних установ. Тобто, а хто вже вмотивував чи, скажімо, натиснув на керівників обласних установ, це питання. І до обласної державної адміністрації тоді питання, якщо хтось має вплив на наші всі обласні комунальні установи, то чим у нас займається обласна державна адміністрація, якщо вона не контролює тоді ситуацію в області? Можливо, тоді ми маємо некомпетентного голову адміністрації, який не контролює, що у нього відбувається, або голова адміністрації залучений до цього і знає про це. Тобто я би хотів, щоб голова адміністрації особисто розібрався тоді в цій ситуації і озвучив публічно, що ж було, ну, звідки тоді керівники обласних установ раптом почали доносити таку інформацію про таке соцопитування за Петра Порошенка до своїх підлеглих. І 12 січня на сайті «Опори» була інформація про білборд, виявлений у Шепетівці, з написом «Андрій Садовий, наступ 2019, без жодних вихідних даних». Він один такий білборд? Ні, власне, таких білбордів достатньо і по Україні, і в Хмельницькій області. Просто це один з тих випадків, коли відреагували, тому що не будуть по кожному білборду ж фіксувати, але наш спостерігач зафіксував це, відреагував на цю подію. Справа в тому, що дуже багато кандидатів фактично ввели виборчу кампанію до реєстрації. Тобто вони всі ці витрати робили не через офіційні виборчі фонди, а тобто ми не можемо відстежити взагалі рух їхніх коштів, скільки витрачено на оці кампанії. Але з моменту реєстрації кандидатом будь-яка його агітація повинна бути виключно з виборчого фонду офіційно зареєстровано. Власне, по Україні є такі випадки, що кандидати зареєструвались, а агітація продовжує їхня висіти без вихідних даних, тобто фактично на незаконних підставах. Власне. Це якраз той випадок, бо ж Андрій Садовий вже зареєструвався 8 січня. Зареєструвався, так. Тобто наш спостерігач, він спочатку не реагував, контактував там з місцевою політичною організацією цієї партії, але вони сказали, що вони не компетентні, тому що це не вони замовляли цю рекламу. Тобто. От керівник обласного осередку політичної партії об'єднання «Самопоміч» Олександр Драган озвучив офіційну версію політсили щодо цієї ситуації. Послухаємо його. Офіційна версія – ці бікборди замовляв центральний офіс партії. Тобто це не йшло по оригінальні представництва, їх не замовляли, то вони централізовано замовляли по всій Україні. Договір з рекламодавцями підписаний до 31 грудня. То, що рекламодавці їх не зняли ще, це, напевно, до них швидше треба питати. Тим не менше, це вважається порушенням, так? Але порушенням тут розуміти, хто є суб'єктом порушення. Тобто законодавство визначає ці підприємства, розповсюджуючи рекламу, вони повинні дотримуватись ось цього законодавства про вибори також. Тобто в даному випадку ми бачимо, якщо у цієї політичної сили був договір з рекламодавцем, а рекламодавець, власне, фактично після 31 грудня, як озвучено, цей відповідальність за розміщення цієї політичної реклами несе, власне, то підприємство, якому належить білборд, яке робить цю рекламу. Але все це вже буде поліція з'ясовувати, ви зверталися в поліцію? Наш спостерігач, він зафіксував цей факт, було звернення. Власне, тобто поліція може це кваліфікувати як адміністративний штраф. Тобто це не є кримінальне діяння, яке суттєво впливає на результати виборів. Вздовж вулиць ми бачимо і сателіти, і білборди з потенційними кандидатами, і навіть з їхніми фото, але вони ще не зареєстровані, отже, це не порушення. Дивіться, тут є порушення в частині того, що це є дочасна агітація, тому що агітація, вона повинна бути з моменту реєстрації кандидата. Так? Фактично, кандидати зараз трішки обманюють нас,
і самих себе таким чином. Вони фактично політичну кампанію вони проводять вже з осені. Дуже це і ми бачимо і по засиллю медійної реклами, і білбордів. Але все це не обліковується як політична агітація за кандидата в президенти. Тому що кандидата в президенти немає. Тобто немає, значить, і немає за нього агітації. А от неповагою до виборців назвав таку дочасну агітацію голова обласного осередку комітету виборців України Юрій Ануфрієв. Маємо його коментар телефоном, послухаємо. Іде зараз проходить процес реєстрації, а агітація почалася ще задовго до процесу реєстрації. Поки кандидат не зареєстрований, всі ці білборди, всі ці його виступи по телебаченню не вважаються порушенням, тому що він є по суті ніким, він просто є приватна особа. Це можна розцінювати як якісь такі хитрощі, якась неповага до виборців, тому що купа агітаційних білбордів того самого Ляшка і інших. І вони почали їх розміщати ще задовго до виборів, продовжують їх розміщати, поки вони зареєструвалися. Формально це не вважається агітацією, а фактично це і є та сама агітація. У нас вже до початку виборчої кампанії десь 10 мільйонів доларів вже це витрачено на неофіційну агітаційну кампанію. А взагалі в Україні на фінансування виборів перевищує своїми розмірами фінансування виборчих кампаній в країнах західних. На Європи в 2-3, а в деяких в 4 рази. За вашими спостереженнями, яка політсила або хто з кандидатів от бере, ну, скажімо, ще з потенційних кандидатів бере найактивнішу участь в цих от дочасних виборах, дочасній агітації, перепрошую. Ну, власне, якщо аналізувати присутність медійну там в білбордах, власне, на в Хмельницькій області, зокрема в Хмельницькому, тому що ми не говоримо за всю Україну, там відрізняється від регіону до регіону, то у нас, власне, з осені фіксується велика кількість інформаційних матеріалів. Це, власне, чинного президента Петра Порошенка, потенційних кандидатів Юлії Володимирівни Тимошенко, Олега Ляшка. Є також інформаційні матеріали Арсенія Яценюка, але, скажімо, чи прийме він участь про вибори. От чому ми не можемо стверджувати, що це є агітація? Тому що, ну, скажімо, от є політична сила, так, вона піарить свого там, ну, звітує лідер якісь меседжі. Він не обов'язково піде на вибори. Ми не можемо стверджувати, що ця людина піде на вибори. Тобто ми їх кваліфікуємо як потенційного кандидата в президенти. Якщо він йде на вибори, так, тоді ми можемо кваліфікувати, що ось це була, скажімо, така певна маніпуляція. Тобто, а поки. А, і ще є такий у нас от прихована така агітація, це білборди «Слуга народу», так? Тобто опора також фіксувала їх з жовтня місяця як потенційна агітація за потенційного кандидата в президенти. І, власне, ми бачимо, що цей кандидат теж заявив про участь. І ще є, щоб не забути так вже всіх, так? Тобто Анатолій Гриценко теж присутній на бордах. І з певного часу, десь з грудня, з'явився пан Добродомов, але не так розповсюджено, як основні ці медійні гравці. Ви вже не першу виборчу кампанію спостерігаєте. От які основні тенденції у порушеннях агітації простежуються, а можливо, що змінюється? Власне, якщо от питають, як порівняти ці вибори президентські з попередніми президентськими виборами. Попередні вибори 2014 року взагалі були майже ідеальні. Чому? Тому що не було владної вертикалі, так, і не було адмінресурсу. Вибори пройшли дуже швидко, спокійно якось. Ну, і це відзначали різні політичні сили, не було претензій. Таких, скажімо, скажень. Зараз ми бачимо велику напругу, тому що насправді політичні сили не знають, хто переможе, так? Тобто і в них зберігається ця інтрига, невизначеність. Тобто, тому що коли нам говорять рейтинги суперечать один одного, тому що ми не можемо довіряти рейтингам, тому що ми їх не контролюємо, їх створення, ну, ці соцопитування. Тобто ми бачимо, що самі ж штаби не можуть прогнозувати свій результат. І тому йде велика напруга і між самими кандидатами, і між їхніми оцими локальними політичними елітами. І соціологія приблизно показує, що будь-хто з кандидатів може вистрілити. Так? Тобто, тому боротьба йде дуже серйозно насправді.
І знову ж таки, з досвіду попередніх кампаній, ну, можливо, на останню, можливо, ще раніше, чи були випадки покарання кандидатів за от порушення кандидатів в президенти? Кандидатів президента. Кандидатів в президенти я не пригадую, і ну, скажімо, ми моніторимо ті випадки, які були в Хмельницькій області, тобто по всеукраїнській я не можу якби сказати. Були випадки на виборах місцевого рівня, там, що знімали кандидатів, ну, зараз законодавство трошки інше, тобто були, ми можемо згадати випадок, коли, здається, це 2006 рік, десь так приблизно, коли Микола Приступа був міським головою і хотів йти на черговий термін, його зняли з виборів рішенням виборчої комісії за там якісь, здається, чи листівкою він комусь, грошову нагороду від імені міської ради він розсилав тоді було ніби. Але зараз немає такого можливості, наприклад, навіть на місцевих виборах окружна комісія не знімає кандидата з перегонів. Скажіть, от за цей невеликий період, відколи стартувала ця виборча кампанія, основними порушеннями ви які взагалі б назвали? Виборча кампанія, от до, оця дочасна виборча кампанія, до події Нового року, так, до власне новорічної ялинки, вона відбувалась в основному такою мляво. В основному кандидати заполоняли інформаційний простір і намагались, основні топ-кандидати, намагались відвідати кожний обласний центр. Так? Тобто ми бачили, що у нас в листопаді і в жовтні був пік активності кандидатів президента, які потенційні кандидати, які сюди приїжджали. Тобто фактичної такої кампанії ще не було, тому і не було яскравих порушень. Зараз ми бачимо, що коли фаза вже входить, скажімо, на дистанцію таку, не фінішно ще, але там, де всі будуть бігти і докладати максимум зусиль, зараз вже починають проявлятись такі речі. І от 9 лютого, останній день реєстрації кандидатів, так? Як взагалі очікуєте, можливо, прогнозуєте? 9 чи 3? Ну, там, здається, якщо я не помиляюсь, ну, може помилятися, треба дивитися календарний план, здається, до 3 лютого подають просто документи, а 5 днів ж на розгляд є. Тобто кандидати до 3 лютого подають документи, напевно, а до 8 чи 9 реєструють їх кандидатами. Все ж таки, можна спрогнозувати, більше порушень може бути до от цього періоду, там 3-9 лютого, чи не можна. Після? Ну, тобто ми фіксуємо якісь тенденції, але ми не робимо якби прогнози переугадування. Да, тобто, можна порозважати глядачів, сказати там буде дуже страшний лютий. Ми об'єктивно краще будемо оперувати інформацію. Наші колеги з UA Рівне днями робили також ефір про виборчу агітацію за участю вашого, Андрію, колеги з опори і представника комітету виборців України. Подивимося фрагмент і продовжимо розмову. Це є дуже великою проблемою, тому що в першу чергу ми розуміємо, що деякі кандидати, вони йдуть від певних політичних сил. І, відповідно, представники місцевих команд на місцях вже здійснюють, умовно кажучи, таку, от, ну, як ми називаємо його, політичну благодійність. Відповідно, поки кандидат не зареєстрований, у цього кандидата і, відповідно, в його місцевих команд діє закону про вибори президента України, на них, відповідно, не поширюється, і в них є необмежені можливості щодо, скажімо так, популяризації свого кандидата в регіоні. Це проблема тільки українська, скажіть, будь ласка, проблема України. Це проблема, в принципі, в всьому світі, але питання тут в тому, що вирішити цю проблему можуть тільки самі виборці. А чим вони можуть вирішити, показати тим, що не голосувати за тих, хто їм дає ці подарунки. І все. Тобто, коли вони, виборці, покажуть, що оцей підкуп виборців не діє, політики перестануть цим користуватися. Тобто можна взяти, але не проголосувати. А можна проявити громадянську позицію і відмовитись. Я не буду брати. От, Андрію, ви помічаєте такі зміни у свідомості, ну, що свідомість виборців змінюється аж настільки, щоб не брати, от, коли дається? Ну, те, що суспільство прогресує, це да. Тобто це очевидно, і це кожен може бачити, що, скажімо, змінюється склад суспільства, приходять нові люди в суспільство, які виросли зовсім в інших умовах, і, власне, це теж дає свій відбиток. Але питання
підкупу і потенційного підкупу виборців у нас теж стоїть гостро, тому що дуже багато людей готові приймати матеріальні і нематеріальні блага від різних політичних діячів. І, власне, не те, що не цураються, а навіть вважаються за, скажімо, за честь урвати там по два рази там, в черзі постояти, отримати щось. Ну, тобто є така категорія людей. Тобто, і ми нікуди поки від цього не дінемося, тобто це є частина нашого суспільства, і нам треба якось вибудовувати нашу політичну систему так, щоб суспільство різко засуджувало такі випадки. Тобто, коли ми дійдемо до того, що навіть тут людина казала, що можна брати, а і не голосувати. Ні, так не треба. Тобто, треба не брати. Тобто, коли ми не беремо, коли ми кажемо там, Петро чи Микола, якщо ти даєш мені там пачку гречки, ти йди гуляй, все, ми тебе знати не хочемо. Ось тоді у нас будуть зміни. А коли люди беруть і... Як довго чекати нам таких змін? Ви хочете знову, щоб я прогнозував? Я не можу вгадувати. Можливо, ви ж аналізуєте, ви кажете, що дійсно ви помічаєте, що змінюється свідомість виборців. Можемо говорити про десятиліття чи про кілька років? Можемо казати, так. Ну, а фіксуєте під час цієї виборчої кампанії такі випадки непрямого підкупу? Ну, під час нового, ну, тобто з часу нового року не відбувалось поки таких випадків, але, власне, восени було, що благодійний фонд, пов'язаний з одним з місцевим очільником одної політичної сили, роздавав виборцям ці продуктові набори, тобто було таке, ми фіксували і писали про це в опорі. Тобто. Ну і вибори президента 31 березня. Знову ж таки, важко прогнозувати, чи будуть ще такі ж приводи, щоб повертатись до цієї теми. Можемо передбачити, що до цієї теми ми ще будемо мати час повертатися. А сьогодні час нашого ефіру добігає кінця. Я вам дякую, Андрію, що завітали. Шановні глядачі, і дякую вам за увагу. Завтра о цій же порі чекатиму вас уже з новою темою. Нехай щастить!